Після новорічних свят 4 січня в Ірпені відбулось перше в цьому році засідання територіальної виборчої комісії. Воно завершилось суттєвими змінами у складі партії «Нові обличчя». Зокрема, Ірпінська виборча комісія оголосила депутатами Віолету Кременчук та Сергія Носкова замість Наталії Лободи та Ігоря Вишнякова. Останні склали свої повноваження за власним бажанням ще у минулому році. Кременчук та Носков були наступними за списками від нових облич, написали відповідні заяви і були затверджені як депутати Ірпінської міської ради. Носков Сергій Іванович і Кременчук Віолетта Віталіївна напишіть, будь ласка, заяви власноруч. Також за день до засідання територіальної виборчої комісії 3 січня відбувся 6-й з'їзд партії «Нові обличчя». Як виявилось, на цьому з'їзді ухвалили рішення щодо позбавлення депутатських повноважень Святослава Куценка. Відповідну постанову вже наступного дня передали до Ірпінської виборчої комісії. 6-й з'їзд політичної партії «Нові обличчя» вирішив відкликати за народну ініціативу депутата Ірпінської міської ради Київської області 7-го скликання Куценка Святослава Вікторовича, що набув повноважень депутата 4.11.15 року, суб'єкт висування Ірпінська міська партійна організація політичної партії «Нові обличчя» позафракційного та достроково припинити його повноваження. Отже, виникло питання про оголошення депутатом наступного у списку від партії «Нові обличчя». Ним виявився член виконкому Ірпінської міської ради Микола Куровський. Ірпінська міська виборча комісія Київської області постановляє: перше, визнати обраним депутатом Ірпінської міської ради Київської області 7-го скликання наступного за черговістю кандидата в депутати від Ірпінської міської партії, партійної організації політичної партії «Нові обличчя» Куровського Миколу Броніславовича. Нагадаємо, 26 листопада в Ірпінському конференц-холі зібрали містян та мешканців навколишніх селищ, щоб вони поставили підпис за відкликання депутата Куценка. В залі тоді, очевидно, було менше необхідних, згідно закону, 300 осіб. Згодом Ірпінська виборча комісія звернулась до Держреєстру виборців зі зверненням щодо перевірки підписів за відкликання депутата Куценка. Але у цьому зверненні їм відмовили. Ми звертались до управління Національної поліції в Київській області Ірпінського відділення і звертались в Державний реєстр виборців Ірпінської міської ради з листами з приводу проведення перевірки. Представники Нацполіції були присутні на наших засіданнях робочої групи, це засідала не вся комісія. Комісія було прийнято рішення визначити робочу групу, яка в робочому режимі на протязі 5 днів приймала громадян, які хотіли підтвердити свої підписи. Проте, за словами адвоката Володимира Борчака, перевірку підписних листів територіальна виборча комісія провела без дотримання норм чинного законодавства. Вони написали загальну кількість, що мали перевірити 105 осіб загального числа, але де в протоколі зазначено хоча б одна особа, яка прийшла і показала документи, і звірили її документи. Написали загальну кількість. І все, більш нічого. А як підтвердити, що підпис у підписному листі дійсно відповідає підпису тієї особи, яка давала свої дані? Це може виявити тільки почерковзнавча експертиза. Більш нічого. Тому ми бачимо, що є наявні порушення законодавства. Сам депутат Куценко зазначає, що його відкликання – це політична помста від партії «Нові обличчя». Адже колишній однопартієць мера Ірпеня Володимира Карплюка зайняв принципову позицію з питань забудови міста та розподілу бюджету, яка невигідна міському голові. Святослав Куценко заявляє, що надалі буде відстоювати свої права в суді. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».